які придумала звичайна людина. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. У цьому, мабуть, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Любіть.